сказати, якщо можна коротко розповісти, що відбувалося у цей день, і де були діти, які на щастя не постраждали, а постраждали няні, яка розуміла. Будь ласка. На сьогодні все під контролем. Ми розуміємо, що робимо, як Кабінет міністрів, військові розуміють, прикордонники розуміють, Нацполіція розуміє, ДСНС. Що заважає президенту полетіти, порозмовляти з лідерами вільного світу і донести нашу позицію, що насправді відбувається.